вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука, чи пісня й думка кволі? Ви чули раз, я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не сльота осіння. А восени, яка журба, чи хто цвіте, чи в'яне, тоді й плакучая верба золотобагряна стане. Коли ж сувора зима покриє трави й квіти, на гробі їх вона сама розкине самоцвіти. Як дитиною бувало, упаду собі на лихо, то хоч в серце біль доходив, я собі ставала тихо. Що болить, мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим кінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боюся піддаватись, і забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись. Хотіла б я тебе, мов плющ, обняти, так щільно, міцно, і закрить от світа. Я не боюсь тобі життя одняти. Ти будеш, мов руїна, листом вкрита. Плющ їй дає життя, він обіймає, боронить від негоди стіну голу. Але й руїна стало так тримає товариша, аби не впав додолу. Їм добре так удвох, як нам з тобою, а прийде час розсипатись руїні. Нехай вона плюща сховає під собою. Навіщо здався плющ у самотині? Хіба на те, аби валятись долі пораненим, пошарпаним без сили, чи з розпачу повитись на тополі і статися для неї гірш могили? Квіток, квіток, як можна більше квітів і білого серпанку на обличчя, того, що звуть ілюзією. Боже! Ні, друже, спи спокійно, спи. І не скажу нікому слів таємних. Квіток просив ти, дам тобі їх більше, ніж та ворожа весна дала, весна та люта, що тебе забрала. Я дам живих квіток, зрошу їх кров'ю, і заблищать вони немов рубіни, ніж ті живі, бліді, убогі квіти, весни лихої, і не будуть в'януть, і землю не підуть, і не умруть. І ти знов оживеш вінку живому, живих квіток, ілюзій серпанок. Серпанок мрій моїх тебе скрасить та не закриє, будеш ти сіяти, як промінь сонця в мареві легеньким, що стелиться по золотому полі. Нехай минає рік за роком, нехай мій вік уплине за водою. Ти житимеш красою серед квітів, я житиму сльозою серед спів. Лесі українка, уста говорять, він навіки згинув. Не всі мої квітки пішли з тобою в сирую землю, дощ її змочив. Ту землю дощ, мій друже, а не сльози, бо сліз моїх я не лила. Я кинула в могилу тільки квіти, усі ті квіти, що мені дала скупа весна твого скупого краю. Але не всі мої квітки сховались в сирую землю, бо не все пішло в могилу. Ні, не все, що я любила, уста говорять так ніколи, більш ніколи, в житті, але не в пам'яті моїй. Не в серці, ні, бринить, бринить той голос, у кожний час, у кожну хвилину. Чи я сміюсь, чи плачу, він говорить: я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи хто мені стискає дружню руку, чи я проваджу з ким розмову любу? Чи поцілунок на устах озветься, струна бринить, немов луна далека? Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущу з глибінь прозору мрії,
де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують, все голос промовляє. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. І кожний раз на голос того співу із мого серця квіти виростають. Оті, що ти не вмів зірвати за життя, що ти не взяв з собою у могилу. Нехай живуть, нехай жалобу красять кривавими рубінами, нехай тремтять, як голос той, що промовляє. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Уста говорять, він навіки згинув, а серце каже, ні, він не покинув. Ти чуєш, як бринить струна якась тремтяча, тремтить, бринить, немов сльоза гаряча. Тут, в глибині, і б'ється враз зі мною. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи я спущусь в безодні мрій таємні, де постаті леліють ясні й темні, незнані й знані, і наводять чари, і душу опановують примари. А голос твій бринить, співа з журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Чи сон мені склепить помалу вії, покриє очі, втомлені від мрії. Та крізь важкі ворожі сневиддя я чую голос любого привиддя. Бринить тужливо, з дивною журбою. Я тут, я завжди тут, я все з тобою. Я бачила, як ти хилився додолу, пригнічений своїм важким хрестом. Ти говорив, я втомлений. Так, справді, я дуже втомлений. Боротися? Навіщо? Я одинокий і не мав вже сил. Ти говорив так просто і спокійно. Щось в голосі тремтіло, мов сльоза. І полиском сухим світились очі. Як завжди, я стояла біля тебе, не зважилась ані за руку взяти, ані схилитись до твого чола, ані тебе підвести. Я дивилась, і потім довго я дивлюсь на тебе. Тоді, як ми з тобою розлучились, тоді, як тільки голос твій, мій друже, привиджувалось мені в безсонні ночі, все голос твій бринів, я втомлений. Так, справді. І брала я тоді паперу-картку білу. Хотілося зібрати ті сльози, що в голосі тремтіло невидимо. Колись от так, розказує легенда, хустиною святая Вероніка зібрати хотіла сльози під хреста. Та замість поту й сліз зостався образ у вінці терновім. Того, хто впав, знеболий під хрестом. О кожний раз, як я збирала сльози, твої, мій друже, на папір біленький, я бачила те чудо Вероніки. Мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, чому ж я не можу, коли так, облити рук твоїх, що, мов струни, тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, невже я одинока загину? Увізьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою. Ти, може, маєш якусь іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе умерла і воскресла. Візьми мене з собою. Я так боюся жити ціною нових молодощів. І то я не хочу життя. Візьми мене з собою.
підем тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву простір я простягаю руки до тебе. Візьми мене з собою. Це буде мій рятунок. Орятуй мене, любий! І нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди. То, може, станеться і друге довоювання? Прийду, як Магдалина, тобі оддати остатню послугу, і саме в ту хвилину, як у тузі, я буду гірко плакати, що навіки тебе втеряв. Раптом я побачу, що ти воскрес і просіяв від слави життя нового і нових надій. І я впаду в нестямі на коліна, і руки простяну до тебе, і на ім'я тебе покличу в голос. Але ти, що скажеш ти тоді? Чи, може, й ти пошлеш мене веселу звістку дати твоїм забутлим потайним друзям, що тричі отрікалися от тебе? І поки я, не тямлячи свій щастя, носитиму по людях любу повість, ти підеш панувати в нову країну славу і на землі збудуєш рай новий для себе і для тих, кого покличеш. Чи будеш місце там, для Магдалини? Однак, аби вчинилось диво. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палаючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець ляже, вернувшися в рідну землицю. Вкупі з водою там зростить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, вбогі й багаті, веселі й сумні, радощі й тугу нестимуть мені. Їм промовляти душа моя буде. Я обізвуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої супілки, смутними росами звітів моїх. Я їм тоді проспіваю все, що колись ти для мене співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю. Грай же, коханий, благаю. Горить моє серце, його запалило, гаряча я іскра палкого жалю. Чому я не плачу рясними сльозами? Чому я страшно? Душа моя рветься, та сльози не ринуть потоком буйним. Мені до очей не доходять ті сльози, бо мучить їх туга вогнем запальний. Стає поле, припасти лицем до сирої землі і так заридати, щоб зорі почули, щоб люди.
дорогу.